Усім привіт! На календарі п'ятниця, кінець робочого тижня у нас тільки починається, адже в ефірі інформаційно-культурний блог «Арт-Афіша» із добіркою актуальних івентів нашого міста. У студії Любов Ступчук, що приготували для вас вихідні, дивіться далі. Відгримують концерт гаражних рокерів «The Black Leaves». Іван Наві готує сольний концерт. Свято музики відбудеться у Львові. Умудада Джі виступатиме у Львові уже сьогодні. У програмі відомі хіти з попередніх трьох альбомів. І, звичайно ж, не обійдеться без прем'єр. Відбірне інді від Умудада Джі почуєте в Дзизі. Початок 20.00. Львівська опера запрошує насолодитись перлиною балетного мистецтва «Лебединим озером», хореографія Іванова, Петіпа, Горського і Малхесянца, лібретто Бегічева та Гельцера. Дійство відбудеться сьогодні, початок 18.00. Гаражні рокери The Black Leaves завітають до Львова з концертом. Вони утворили ще у далекому 1999-му і здобули репутацію дикого та найсміливішого колективу Персикового штату, а також головної флавер-панк-групи світу. Спочатку їм забороняли виступати на деяких майданчиках США через божевільні дійства, що виходять з-під контролю. Гучна музика, гаражний панк з блюзовим відтінком та сценічні перформанси маєте нагоду побачити 19 червня у Деграунд Клаб. Старт 20.00. Іван Наві виступить у Львові. Цьогоріч він встиг стати учасником нацвідбору Євробачення 2019. Тепер пісня «All for the Love» є першим синглом англомовного EP-артиста. Концерт «Наві» відбудеться 21 червня у Денс-холі «Одеон». Початок 22.00. Фортепіанні мотиви у Львівській філармонії Оксана Рапіта і Мирослав Драган виконують твори Олів'є Месіана. У програмі виступу 7 композицій. Концерт «Visions de Lamon» відбудеться 22 червня о 22.00. Свято музики відбудеться у Львові. Воно відрізняється від звичних фестивалів тим, що є відкритим для усіх охочих. Взяти у ньому участь можуть як професіонали, так і аматори різних стилів та напрямків. З 10 до 22 музиканти різного віку, досвіду та музичних зацікавлень від хіп-хопу до фольку, від джазу до панк-року виступатимуть на різних локаціях Львова. Стартує свято музики 21 червня о 10.00. Відкрито продажі на концерт OMPH. Свій важкий німецький рок до Львова гурт привезе вперше. Звучатимуть композиції з дебютного і наразі єдиного альбому «Ritual». Легкий концерт важких OMPH відбудеться 17 листопада в нічному клубі та концерт-арені «Малевич». Початок 19.00. Це були всі новинки на сьогодні. Більше про івенти дізнаєтесь в інтернет-довіднику «Listin.ua». Живіть у ритмі свого міста. Сонячного вам дня та гарного настрою. Па-па!